Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні створити подаруночок для мами. Сьогодні ми будемо малювати квіти для наших матусь. І для цього нам потрібен буде листочок, стаканчик з водою, пензлик, а ще меделки. Змочивши пензлик водичкою, ми набираємо зелену фарбу та починаємо малювати стебла. А на стеблах – листочки. Кількість стеблинок може бути довільною. В мене їх 3. Потім ми беремо нашу виделку та гарненько змащуємо її фарбою. Після того, як ми нанесли фарбу на виделку, підносимо її до верхньої частини стебла та робимо відбиток, тим самим створюючи бутон нашої квіточки. Якщо відбиток не чіткий або є частини, які не відбилися, беремо фарбу відповідно за кольором та домальовуємо самостійно за допомогою пензлика. Обравши кольори, які вам до вподоби, так само ми створюємо решту квіточок. За бажанням можна додати ще щось до вашої картини. Я додала маленькі сердечка різного кольору. І ось таку красу ми отримали. Тому скоріше беріть свій подарунок та даруйте його любій матусі. Обійміть її міцно та скажіть, як сильно ви її любите.